Аспірин кардіо. Захищений аспірин для серця і судин. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій за 17 березня. Маємо п'ятницю і, власне, сьогодні будемо певні підсумки також підводити того тижня, коли нам вдалося втримати Бахмут. Однак ситуація там стає все складнішою, все драматичнішою. Тож, по порядку усі напрямки переглянемо, ні про що важливе не забудемо. Ну і не забувайте ви про лайки під цим відео, про коментарі. Це важливо, особливо, якщо дивитесь нас на YouTube, то YouTube ці сигнали дуже чітко пеленгує. І дякую вам за те, що ставите ці лайки і пишете коментарі. Рухаємося по порядку, як ми це завжди робимо. Спочатку на Харківщину, на Слобожанщину. Тож у Куп'янську у нас ситуація наступна. Біля Дворічної, біля Осколу ворог продовжує тиснути. Гряниківка і фронт там тримаються. Однак наступне село Масютівка постійно під обстрілами. І ворог намагається тут все ж таки витиснути. Українські війська із плацдарму біля Осколу і зайняти усю територію по руслу ріки, наблизитися максимально до Куп'янська. Знаємо також, що є свідчення присутності ворога у Синківці. Тут на карті цього уточнення немає, але є інші оглядачі, які вважають, що тут трохи далі росіяни просунулися. Куп'янськ, безперечно, під загрозою і постійно місто шалено обстрілюють, скажено обстрілюють. Тяжко взагалі навіть за тим спостерігати. Стерігати за тими кадрами, які звідти з'являються, постійних обстрілів. Дуже жаль людей, які в цьому районі перебувають. Однак наш плацдарм південніше тримається. Все, що стосується відрізку між Куп'янськом по трасі аж до Сватового, то тут доволі солідний плацдарм зайняли наші військові. І цей от район утримують під своїм контролем. Загалом, якщо говорити про три напрямки тут на півночі, Куп'янський, Сватівський і Кремінна, і Лиманський напрямок, ось один напрямок у нас, один відрізок, тут у нас ще один напрямок, так, від Сватового, і південніше маємо третій Лиманський напрямок, от від Кремінної на Лиман, то серед них найспокійніший зараз, на даний момент, це Сватове і його околиці, оскільки це така серединна частина цього фронту, і ворог тут намагається на флангах свою активність збільшити і таким чином прориватися на Куп'янськ і на Лиман. Це дві стратегічні цілі, яких ворог досягнути не зміг за 2,5 місяці. Фактично, вже весна почалася. За зиму усі ті мобілізовані, яких Путін зібрав, не змогли у наступі себе показати. Багато втрат, просування якраз лише біля Кремінної, біля Діброви, напевно, найбільше, ну, може, кілометрів 6 у цьому відрізку приблизно. Так, ну, то так близько наші біля Кремінної не були, одесь звідси наступали з цього лісу росіяни. Так, тут навіть показують трохи більше, 6-7, ну, може, 8 кілометрів найдальшій точці. Це, мабуть, ця зона прориву, найбільший успіх росіян у бік Ямполівки загалом на всьому цьому фронті. Біля Діброве тут продовжуються бої в Серебрянському лісництві. Напрямок цей досі біля Кремінної надзвичайно небезпечний, попри те, що вдається стримувати тут ворога, але це просто такий дуже високий ціною вдається робити. І зараз бачимо, що пригальмували росіяни свій наступ. Йдуть локальні бої на всьому цьому відтинку від Площанки через Червонопопівку і аж до Діброви. Біля Червонопопівки, до речі, тут у нас є зміна на карті, на яку звернемо увагу. Це вихід окупантів на межу Донецької і Луганської областей. Ось у цьому відрізку приблизно 2 кілометри зміна. Це зміна ще з минулого тижня, як стверджують автори мапи Deep State. Просто зараз з'явилися всі підтвердження її на карту нанести. А тут у певній лісосмузі ворог-окупант зумів відтіснити на кілька кілометрів українські війська у західному напрямку в бік Тернів. Бої тут продовжуються, ситуацію наші контролюють, в міру можливостей ворога стримують. Отож, далі рухаємося південніше, далі у нас Білогорівка, де міцно тримається наша оборона, і ворогу не вдається прориватися у бік Сіверська. Сюди Сіверський район цей, він теж дуже важливий, оскільки тут постійно у росіян є тривога і підозра, що з Сіверська, з цього району, з цього плацдарму, українські війська розпочнуть наступальні дії цієї весни в бік Лисичанська, ось сюди, зокрема.
і так само будуть тиснути на Соледар, на Бахмут, нівелювавши російські спроби тут розвинути свій успіх. Це у випадку, якщо Бахмут вистоїть і зможуть навесні зібрати тут такий достойний кулак ударний наші військові, де блокувати Бахмут і гнати вагнерівців уже з цього району, з Бахмута, з Соледару, Красної Гори. От всі ці території, які ворог зумів якраз за січень-лютий захопити. Тобто цей район, це фактично район такий успіху, окупаційних сил за останні 2-3 зимові місяці, фактично, аж до весни. І, відповідно, це те, чого їм вдалося досягти. І в Сіверськ, це для них загроза з півночі, тому вони намагаються туди прориватися, невдало. Так само від Соледара рух в бік Сіверська теж не вдається. По лінії от Веселе, Роздолівка, Федорівка, ворога зупинено, і просування тут немає. Далі ми дивимося на західну частину району від Соледара. Тут намагаються по трасі рухатися на захід окупанти. Після того, як ми втратили Залізнянське, ворог зупинився по ландшафту, тут по лінії оборони за Залізнянським, і намагається обходити тут Оріхово-Васильівку і атакувати із різних напрямків. Тримається це село, тримається тут лінія нашої оборони. Ну і також у ворога певне просування було біля Богданівки-Григорівки. Богданівку вони теж у лоб не взяли фронтовими атаками і вирішили її обходити з півночі на захід в бік Григорівки і зайняли тут доволі такі важливі висоти. Висота 199,5 була зайнята ворогом впродовж минулої доби. Ось як це виглядає на карті. Від Дубово-Васильівки звідси ворог зумів просунутися от на відстань приблизно 2,3 кілометри до 2,5 кілометрів. Тепер з цієї висоти можна спробувати штурмувати вагнерівцям Григорівку, Богданівку. Ну і звісно, вони будуть намагати це робити, ці от два села. Відповідно, будуть намагатися на них чинити тиск, обстрілювати і відправляти туди штурмові групи. Загалом по лінії Богданівка і Хромове у нас ситуацію стабілізовано, наскільки це можливо. Були успішні спроби наших контратак, не те, що спроби, контратаки були успішні. І тут у полях під Хромовим і Богданівкою йдуть бої за вихід до траси на Хромове. Вагнерівці намагаються туди прорватися, наші намагаються їх звідти відкинути. Є відео, які з цих полів з'являються, саме боїв в траншеях, от в цих окопах, і видно, як там працюють ворожі групи, наші їх звідти вибивають. Ну, по тих фрагментах, які з'являлися, то штурми вагнерівців не були успішними. Ну і останнім часом з'явилося багато повідомлень, сигналів від різних наших підрозділів, що на кількох напрямках навколо Бахмута ворога вдалося, так би мовити, перемолоти, відкинути, знищити на багатьох позиціях. Тому наші контратакуючі дії в районі Бахмута за останню добу дві успішні. Це ми констатуємо. До траси через Хромове ворог не вийшов, і в нас є також мапи від іншого глядача Кравчука. Ми можемо поглянути, власне, на ті ділянки фронту біля Бахмута, де йдуть активні бої. Те, що жовтим обведено, це інший в'їзд до Бахмута, не від Хромового, а від Іванівського. І, власне, цей район, район Літачка так званий, і трохи далі от є район Квадрати, називається він так, місцеві його так називають. І от жовтим обведено зону, де йшли гарячі бої, і вдалося ворога відкинути від вулиці Корсунського трохи далі, на південь. От, але біля вулиці Корсунського і Чайковського, саме на цій рогатці літачок і був розташований, там далі небезпечно, там далі діють штурмові групи вагнерівців, які намагаються прорватися північніше, якраз до виїзду вже з Бахмута на Хромове. Нижче ви бачите все таким бордовим багряним кольором позначено, це окупована територія південних районів Бахмута, це район Кладовища, район Собачівки, район Забахмутки, якщо на схід рухатися. Центральну частину міста контролюють наші військові, але тривають далі вуличні бої. От така у нас ситуація у Бахмуті. По лівому боці, по східному боці нашої оборони, далі лінія бойового зіткнення пролягає по ріці Бахмутка або Бахмутівка, і так, я чув, як її називають, тут підписано Бахмутка.
І з'являється також відео, як форсують цю річку військові підрозділи. Тимчасові переправи з'явилися на місці розбитих мостів, підірваних мостів. І ми бачимо от групу військових, яка переходить по такій тимчасовій переправі. Ну, в такий спосіб, до речі, і вагнерівці користуються можливістю перейти річку. Під обстрілами все це відбувається. Вночі вагнерівці намагаються, коли темно, налагодити такі переправи, накидати. Ну, але і наші військові теж так річку переходили, коли відходили з лівого берега. Ну, або наші штурмові групи, які туди перебираються, нав'язують ворогу бій, то теж користуються от такими бродами, такими кладками через доволі мілку річку Бахмутка або Бахмутівка, але в ширину на метрів 15, може й більше, в окремих ділянках русла має. З'являються також і різні там відео з дрона зняті, як наша артилерія працює по групах вагнерівців, які намагаються підійти до річки і форсувати. І от наша артилерія стримує їх від форсування річки. Не завжди це вдається, оскільки вночі побачити цих штурмовиків складно і навести на них артилерію, а вагнерівці діють вночі доволі активно, вони оснащені тепловізійними засобами. Це те, що робить різницю зараз на фронті у цей час. Отож, бачимо ситуацію в Бахмуті як доволі складну, і так само спроби ворога прорватися на іншу трасу, Костянтинівську трасу в районі Іванівського, ось тут, де ми вже оглянули, в районі квадратів, літачка, вони не успішні, хоча сьогодні з'явилося в російських телеграм-каналах повідомлення стосовно того, що десь там вийшли вагнерівці фізично на трасу з Костянтинівки, але підтвердження цьому немає жодного, і ми, відповідно, будемо чекати більше даних, більше інформації з наших джерел, яким можна вірити, тому що не раз вже росіяни писали про якісь свої успіхи на цій трасі біля Іванівського, зрештою були відкинуті і далі не можуть на цю трасу фізично вийти, наші обороняють в'їзди до Бахмута. Як цього тижня заїжджали в Бахмут різні військові підрозділи, медики, військові волонтери. Ми про це вже розповідали не раз. Обидві траси прострілюються. Це дуже складно налагодити логістику в теперішній момент в Бахмуті. Ну і бачимо, що за тиждень ситуація тут драматично змінилася. Я відмотаю ще таймер коротко назад на 10 число, 10 березня. Бачимо, наскільки більшу територію міста контролювали наші військові. І ось за цей тиждень вдалося все ж таки просунутися вагнерівцям суттєво і на півдні, і на півночі у промзоні Азома, ну, заводу обробки металів. Там теж певне просування ворога було, тому ситуація, насправді, хтось її критичною називає, але ми вже про критичні ситуації в Бахмуті говоримо, друзі, кілька тижнів. А Бахмут тримається, і цей тиждень протримався також, протрималася наша фортеця, що ціна цього, звичайно, дуже висока. Далі рухаємося до Авдіївки, не втрачаємо часу. Це ще один гарячий, небезпечний район активних бойових дій. Після Бахмута, мабуть, другий за складністю, хоча, може, хтось скаже, і перший за складністю. Всюди є свої нюанси і особливості. Ворог, отож, за цей тиждень тут закріпився в Красногорівці. Це недобрі новини для нас. З Красногорівки вони будуть намагатися тиснути далі з півночі, з північного фасу і прориватися і чи на Степове. Далі сюди вперед, чи безпосередньо тиснути вже південніше на Авдіївку, Авдіївський укріпрайон. Ну, я думаю, що з тої тактики, яку ми спостерігаємо і бачимо з боку росіян, то вони у лоб намагаються тепер не йти, намагаються обходити, відрізати. Це вони і пробують втілити біля Авдіївки. Вже за останню добу тут нічого не змінилося на лінії фронту, але спроби за наступний тиждень просунутися від Красногорівки на Степове, або ж тут від Водяного на Сєверне, на Тоненьке, в Первомайському пройти. Ці спроби будуть відбуватися. В такий спосіб росіяни будуть пробувати обійти укріпрайон наш в Авдіївці. Цього разу Авдіївку знову шалено обстрілювали, задіювали тут авіацію. Кілька авіаударів було нанесено і по багатоповерхівках в Авдіївці. Ось ви бачите, як виглядає цей будинок після авіаударів. Це Авдіївка. Тут було 4 авіаудари,
лише по цій багатоповерхівці за минулу добу. На щастя, обійшлося без жертв. Напевно, будинок був уже відселений, там людей не було. В Авдіївці все ще залишається, там кілька сотень людей. Хоча місто шалено атакують, обстрілюють не лише з арти, але і з повітря, і бомби скидають, доволі важкі фаби із літаків. Тобто тут просто пекло. Просто пекло. Приємно сказати щодо Авдіївки, лише ситуація у Невельському у нас приємно змінилася. Тут якраз ворог під натиском наших військових покинув свої позиції і трохи відійшов. Це сьогоднішня новина. На карті я ще змін не бачу, але біля Невельського якраз добрі новини є. І далі. Далі рухаємося до ще на південь, до Мар'їнки. Тут у нас теж змін немає абсолютно. Мар'їнка тримається по всіх ділянках фронту і в межах міста, і південніший фланг туди на хутір Побєда тримається. Біля Вугледара так само у нас ворожого просування немає. Загалом тут росіяни пробують повернутися до активних штурмів Вугледара, але цього тижня в них там знову погоріло трохи бронетехніки, і ці спроби вони тимчасово покинули, ну, напевно, повернуться до них найближчими днями. Далі у нас також щодо Запоріжжя є новини. Тут намагалися прориватися наші військові, але виявилося, що це була розвідка боєм. Те, що росіяни описували як прорив у районі міста Пологи, тут біля Гуляйполя, вже з'явилося більше коментарів. Це не на Пологи рвалися наші військові, а бої відбувалися в районі населеного пункту Решетилівське. Ось це село, воно найближче тут до лінії фронту, 3 кілометри приблизно. Ішлося про розвідку боїв, промацували на цій ділянці від Дорожнянки до Марфополя, біля Гуляйполя, ворожі позиції оборонні наші військові і, власне, задіювали там бронетехніку, штурмова група, яку росіяни десь обчислюють у півсотні осіб. З нашого боку таких детальних даних ніхто не називав. Але справді бої тут активні були. Це такий окремий епізод, який не свідчить про якийсь стратегічний наступ українських сил. Переважно такі розвідки боєм відбуваються за декілька тижнів або ж за місяць раніше від основного етапу бойових дій. Якщо тут наступ і планується, то він відбудеться десь у квітні, можливо, навіть в другій половині квітня. Тому поки що зарано про щось говорити, але наші збирають інформацію і в такий спосіб намагаються ворога бити в чоло і дивитися, яка реакція, скільки там кого є, де вогневі точки, де укріплені райони, доти, дзоти і так далі. Ну, а укріплень набудували в Запорізькій області росіяни чимало. З'явилася ось така карта, яку ми зараз побачимо, саме ворожі укріплень не у Запорізькій області. Бачимо, біля Токмака їх дуже багато, по всій лінії бойового зіткнення, біля Мелітополя не бракує, по трасах. Переважно вони намагаються контролювати блокпостами і різними там у полях укріпленнями ключові дороги. От якраз до Полог є траса від Токмака, дуже сильно укріплена, оточена цими різними об'єктами, так, бетонними, і от всі інші там селища, важливі траси так само оточують ці об'єкти. Ось так вибудовують свою оборону у Запорізькій області окупанти. І на Херсонщині у нас знову зафіксовані обстріли. Тут ви питаєте, чому я про Херсон мало говорю, мало кажу останнім часом. Ну, тому що тут зміни на карті немає вже давно жодної. Тут переважно відбуваються якісь диверсійні активності у гирлі Дніпра біля островів і обстріли. Постійні обстріли в обидві сторони. Часто росіяни міста окуповані обстрілюють, але били вони по правому березі активно знову цієї доби і прилетіло у селі Велетенське в Херсонському районі, в дитячий садок прилетіло. Ну і також село Велетенське у нас південніше від Херсона, це отут майже вже гирло Дніпра, дельта Дніпра. Отже, тут прилетіло і також дроном влучили в поліклініку в Херсоні. Медичні заклади продовжують кошмарити, обстрілювати. Щодо якихось інших активностей, тут крім обстрілів, то мало що можна сказати.
сказати. Тож такий у нас огляд на сьогодні. Друзі, бачимо, що загалом ситуація більш притишилася, стабілізувалася, і лише Бахмут нас особливо хвилює, тому що кожного дня там ворог де-не-де та пролізе. Ми побажаємо міцності, стійкості нашим військам, які тримають оборону Бахмута. Ну і сподіваємося, що вже на понеділок у нас буде більше добрих новин із цього напрямку, і з інших напрямків. Завтра і післязавтра мій колега Ігор Гаврищак до вас, власне, вийде зі своїм оглядом карти бойових дій. Не пропустіть. Ну, а ми з вами побачимося вже в понеділок. З нетерпінням чекаю зустрічі.